благословення на народ. Verses 6 to 8 he emphasizes there is no other God. Наголошують на тому, що немає іншого Бога. 9 to 11 З 9 по 11 emphasizes the foolishness of idolatry. Про нерозумність ідолопоклонства. He calls on the idols to stand up. Він закликає ідолів підняти. Then he gives a description of the process. А потім описує цей процес. 12 to З 17. 12 по 17 вірш. This is where it talks about him cutting down the tree. Да, саме тут говориться про те, як чоловік зрубує дерево. He uses part of it to cook his food. Використовує частину цього дерева для того, щоб зготувати собі на ньому їсти. Part of it to carve warm himself. Частину для того, щоб зігрітися, спалює. And part of it he carves into a god and falls down and worships it. А з частини вирізає собі божка, припадає до нього на коліна і поклоняється йому. And prays. 17 вірш. Look at verse 9. Вірш подивіться. Go ahead and read 19. Возьмет по сердцу, и нет у него сколько знаний, половину его сжег в огне на углях его, и жарил мясо, и его сделал тебе мерзость. Буду ли поклоняться куску дерева? As our brother was saying earlier, Як брат раніше говорив, how gullible these people are. які Irrational. це ірраціонально, нелогічно. Yet the idolatry hardens their hearts. А втім, саме ідолопоклонство робить їхні серця затверділими. That they can't understand the obvious. І вони не спроможні очевидно. He feeds on ashes. Вірш 20 говорить, що він годується попелом. He cannot understand the lie that is in his right hand. Він навіть не може зрозуміти, яка брехня в нього в руці. God says for Israel, it's the other way around. God has formed them. Все навпаки. Бог їх створив. Remember, I made you. Пам'ятаєте, Господь каже, я тебе створив. And you will not be forgotten by me. І ви мене не повинні забути. He's not going to give up on them. І він їх не забуде, він не опускає руки. It will be restored because God is going to raise up Cyrus. Юдея буде відновлена, тому що Бог побудить Кіра. 44:24 through 45:25. 44:24 до 44:25. And in your notes, you might want to add 2 Chronicles 36:14 І to собі 23. помітьте в своїх записах друга книга Хронік, друга Параліпоменона 36, 14, 23. Друга Параліпоменона 36. Друга Параліпоменона 36, 14, 23. І книга Езри 1, 1, 4. In 44:24 to 28 is the promise of redemption for Israel. Оце цьому уривку 44:24 по 45:25 обітниця звільнення Ізраїлового, викуплення. God becomes more specific in that promise. І в цій обітниці Бога, якби твердження більш специфічні у Бога. He's the one who formed the nation. Він саме той, хто сформував народ. He refused to let it be utterly destroyed. Він відмовляється знищити повністю цей свій народ. So now he's going to rebuild it and use his sheep. Він його відбудовує і використовує свого пастуха для того, щоб він порятував. And that shepherd is Cyrus, verse 28. І цей пастух, 28-й вірш, читаємо, що це Кір. First mention of his name. Це саме перший раз, коли зустрічається ім'я Кіра. About 150 years before Cyrus issued the decree Це to десь release the за Jews. 150 років до того приблизно,
як Кір видає наказ, і згідно з яким Ізраїль звільнений. And according to one count, you find his name 23 times in the Old Testament. Вважається, що 23 рази зустрічається ім'я Кіра в Старому Заповіті. So Cyrus, verse 25, 1-3, 45 глава з 1 по 3 вірш. because of his victories, Говориться, що Кір завдяки своїм перемогам, the heathen will recognize God. завдяки його перемогам, язичники знають Бога. Now in 4-7, З 4 по 7 вірш. God tells us he did this, named Cyrus, for Israel's sake, not for Cyrus's sake. Бог каже, що він робить це не задля Кіра, не через Кіра, а через Ізраїля, і для Ізраїля. But Cyrus did not know that God had given him this honor. Кір навіть і не знає, що Бог виявив йому таку честь. He did not know God was using him to carry out God's divine purpose. Він не знав, що саме Бог здійснює його свої священні цілі через нього. He didn't know God, didn't Він не знає Бога. recognize the authority of God. Він визнає авторитетності Бога. So shepherd for the God. І будучи таким, він стає пастухом і слугою для Бога Небесного. Any questions so far? Є запитання у вас? Кир был, не помню. No question. Okay. Verse 8. In view of Cyrus' mission of salvation, the redemption of Israel, З огляду на роль Кіра в порятунку і викупленні Ізраїля, God calls on heaven and earth to pour down his way. Бог закликає небеса і благословіння на шлях Кіровий. So then the promise of deliverance becomes more. І обітниця порятунку стає більш чіткою. There's reproof of those who dispute with God, verses 9 and 10. В 9-10 вірші докір тим, хто сперечається з Богом. To do is, since he is the creator. Бог підтвердить свою волю, бо він творець. And he says the release of the Jews Він говорить, що звільнення євреїв will expand the influence on the Gentiles. Поширить їх вплив на язичників. So it appears to be a reference to the New Testament time when the Gentiles will come in. Схоже, це посилання на новозаповітні часи, коли язичники прийдуть до Бога. So God is revealed as the God of salvation. І Бог тут об'явлений нам як Бог спасіння. And Israel stands amazed at his power, 15 through 18. З 15 по 18 вірш говориться про те, що Ізраїль просто вражений, дивлячись на Божу силу. I'm sorry, 15 to 17. З 15 по 17, вибачте.
22 and 23, God desires the salvation У of men. 22-23 вірша говориться про те, що Бог бажає спасіння для людей. So you can add 2 Peter 3:9 to that. І 2 Петра 3:9 відмітити для себе. So verse 24, God will force no one to confess У him. 24 вірші, втім, сказано, що Бог нікого не примушує до того, щоб вони його визнали. Questions? Є запитання? All right, so 26 and 27 are going to talk about the fall of Babylon. В 27 вірші говориться про падіння Вавилону. 1 to 5, there's З nothing 1 по 5 вірш говориться, що немає нічого in the idols of Babylon. в вавилонських ідолах. They're contrasted with the eternal God. І вони порівнюються на противагу вічному Богу. Now, Bel and Nebo are two of their primary gods. Бел і Нево – це верховні боги в їхньому пантеоні. The God of wisdom, writing and learning. Це їхнє божество мудрості, писемності і пізнання. And Bel was the chief god. А Бел – верховний Бог. And the prophet, Ще раз. Нево – це божество мудрості і писемності. Нево. Небо. Там, я не пам'ятаю. І Віл. А Віл, або Бел, це божество верховне, в їхньому пантеоні. Мгм. and the prophet says the idols are nothing but a burden to both man and beast. І Бог каже, що ці божки, ідоли, вони не що інше, як тягар на людей і на худобу. He says in verse 1, they're a burden to the weary beast. В першому вірші так сказано, що вони тягар на худобу помучену. He says in verse 2, they can't live or they themselves have gone into captivity. В другому вірші він каже, що вони самі не можуть нікого порятувати через те, що вони самі попали в полон. So consider that contrast with God who doesn't have to be carried. Зверніть увагу, що він показує, що Бог, справжній Бог, його не потрібно носити кудись. This На новорічне святкування в Вавилоні щороку. everyone would bring their idols to Babylon І кожен ніс за собою свого ідола до Вавилону, and they would have a parade of gods і там проводили такий парад богів, where the worshipers had to either pull the carts or carry them along. І ті, хто їм поклонялися, вони або везли своїх цих божків на візках, або несли їх на руках. But God needs nothing of his people. Але Бог такого від свого народу не просить. You can put Acts 17, 24 and 25 there in your notes. Можете if you собі wish. позначити Дії апостолів 17, 24, 25. 17, 24, 25 Дії апостолів. So verse 5, God Вірші poses a 5. question. Бог задає їм запитання. To whom will you liken me and Ко- make me equal to Кому ви мене вподобаєте? and Кого compare ви, me that we should be? кого ви зі мною порівняєте? And in answer to the question, verses 6 and 7, В 6-7 вірші він відповідає сам на це запитання. provides further proof that idols are nothing Він забезпечує їх ще одним доказом, що божки їхні це ніщо. they're lifeless material Їхнє життя матеріальне. made by man who then subjects himself to it. Вони створені людиною, яка сама себе потім цим божкам і впокорює. They can't move themselves, they must be carried by men. Вони самі рухатися не можуть, їх люди носять. They can't speak, Вони не можуть говорити. therefore they're unable to help. І тому вони не спроможні їм допомогти. So in view of that, who would dare to make the comparison of an idol? Тому з огляду на це, взагалі, хто наважиться порівняти ідолів з Богом?
So in verses 8 to 11, he Віршах admonishes them not з to 8 imitate the heathen. по 11 він закликає їх не бути як язичники. You still have some are wavering between God and idols. Бо все одно залишається серед них люди, які намагаються якось збалансувати між Богом і ідолами. Just like the days of Elijah and that contest with the prophets of Baal. Це подібно тому, як в дні Ілії те змагання із пророками Ваала. So God emphasizes that man's made in God's image. Бог наголошує на тому, що людина створена по Therefore- Божій подобі. Therefore, he has the ability to think and reason. І саме тому у людини є спроможність думати і розважати. If he'll do that, Якщо людина це буде he'll робити, recognize the foolishness то вона визнає of idol worship. нерозумність поклоніння ідолам. And they'll turn and worship the true І God. тоді звернеться і почне поклонятися живому Богу. And he calls upon them to remember God's great works that he has done for them in the past. І він закликає їх побачити великі чудні діла Божі, які були здійснені в минулому. The philosopher said those who do not learn the lessons of history are Philosopher- doomed to repeat them. Філософи стверджують, що ті, хто не беруть для себе уроки з історії, то вони приречені на те, щоб щоб з ними повторилося те, що було в історії, тобто наступити на ті самі граблі. So he's calling on them to learn the lesson of history. Він закликає їх, щоб вони з історії взяли для себе цей урок. All the time God has assisted them, aided them, helped them, delivered them. Щоб вони розглянули всі випадки, коли Бог їх в історії, коли в минулому Бог їм допомагав, їх підтримував, їх рятував. And so in chapter 47 we have the fall of Babylon, В 47 главі описується падіння Вавилону. 1 to 15. З 1 по 15. Verses 1 to 4, З 1 по 4 вірш. proclamation of judgment on the gods of Виголошується Babylon суд над Вавилоном. and Babylon herself. Над божками вавилонськими і над самим Вавилоном. And she's the mistress, humiliated and covered with shame. Вавилон описується як діва, як похожого, яку посоромлено і знечещено. She's called the virgin daughter, Її названо дівою, дочкою. but don't understand that in a moral sense. Але це не в моральному сенсі вона діва. It's talking about the fact she's never been conquered, Тут мається на увазі, що Вавилон ніколи не був переможеним. never been violated by a foreign army. І ніколи його не топтала чужа армія. But now she's been Але тепер humbled, ravished, and Вавилон plundered. покорений, тепер Вавилон для того, щоб покарати народ свій. But Але Babylon Вавилон treated them very з ними поводився дуже погано. because she thought she'd be in power forever. Тому що Вавилон вважав, що сила його і влада буде його навіки. It reminds me of the way that the Japanese and the Germans acted in World War II. They thought they would always be in power. Це мені нагадує те, як поводилися німці і японці під час Другої світової війни, бо вони були впевнені, що вони будуть контролювати світ. Therefore, they could treat people as they wanted. Тому вони вважали, що вони будуть поводитися з людьми так, як їм захочеться. So 8 to 11, their punishment З is 8 по based on 11 Babylon's conduct. з 8 по 11 вірш говориться про те, що покарання відповідає тому, як вони себе поводили. So in 12 to 15 is З the 12 по prophecy of their 15 doom. пророцтво про їхню тяжку долю. Read 12 to 15. Прочитайте ці вірші з 12 по 15, 47 глава. Возьми жернова и мели муку, сними покрывало твое, подбери подол, открой голени, переходи через реки. Откроется нагота твоя, и даже виден будет стыд твой. Совершу мщение и не пощажу никого. Искупитель наш, Господь Саваоф, имя ему, Святой Израилев. Сиди молча и уйди в темноту, дочь Халдеев, ибо впредь не будет называть тебя госпожой царств. Я прогневался на народ мой, предал осквернению наследие мое и предал их, а ты не оказала им милосердия. Достаточно буду госпожой, а не представляла того в уме твоем.
не помышляла, что будет нежная, живущая беспечно, говорящая в сердце своем, я и другой, подобно мне нет. Не буду сидеть вдовой и не буду знать потери детей. Но внезапно в один день придет к тебе то и другое, потери детей и вдовства в полной мере придут они на тебя, несмотря на множество чародейств твоих и на великую силу волшебства твоего, ибо ты надеялась на злодейство твое и говорила, никто не видит меня, мудрость твоя и знание твое уйти. И ты говорила в сердце твоем, я и никто кроме меня. И придет на тебя бедствие, ты не узнаешь, откуда они поднимутся, и нападет на тебя беда, которую ты не в силах будешь отвратить, и внезапно придет на тебя пагуба, о которой ты не думаешь. Оставайся же с твоим волшебством и с множеством чародеев твоих, которыми ты занималась от юности твоей. Может быть, пособишь себе, может быть, устоишь. So when the day of trouble comes, Коли настане день проблем, her wise men, їхні мудреці, her astrologers, астрологи, all of her all of the different nations that she'd had contact with, і всі народи, з якими вона мала зв'язок, will be unable to help her. вони будуть неспроможні допомогти Вавилону. Everybody that Babylon had labored with when the day of trouble comes will disappear. Всі, на кого покладалися сподівання Вавилон, з ким він співпрацював, всі зникнуть в день, коли настане для них біда. As one person paraphrased it, she'll be as friendless as the prodigal son in the foreign country when his money ran out. Як дехто сказав, що Вавилон в цьому випадку настільки одинокий і безпорадний, скільки був безпорадним блудний син, опинившись в чужій країні і залишившись без копійки грошей. Any questions? Є запитання? All right, chapter 48. 48 глава. God again turns his attention to Israel and Бог reproves them. звертає свою увагу знову на Ізраїль і докоряє. He's reproving critical lives. Він докоряє їм за їхнє життя лицемірське. He pleads with them to open their eyes to their destiny, which he has planned for them. Він закликає їх звернути увагу на побачити врешті свою долю, яку вони для себе уготували. To see God's hand working in their history. Щоб вони побачили, як руками, як правиця Божа діяла в їхній історії. And to understand he had great blessings in Щоб store for them. вони зрозуміли, що для них приготовлені величезні благословення в майбутньому. He reminds them in verses 3 to 5 that he had foretold of their captivity. Він нагадує їм, що він їм передбачив їхній полон. And God makes this known so that they'll understand that their idols had not done it. Бог їм повідомляє це, він робить це для них явним, щоб вони розуміли, що це не ідоли їм давали ці перемоги минулі. 6 to 8, they must acknowledge that God foretold that his prophecy was now fulfilled. Вони, напевно, визнають, що тепер Божі пророцтва таки сповнилися. Verse 6. 6-й вірш. God says, Бог каже, he had given predictions that only could come from God. Що всі ці звістки, які вони отримували, ці передбачення, що вони могли прийти тільки від Бога. But they still refused to Але obey. все одно вони відмовляються послухатися. He says that they've been transgressors. As a nation, they've been a transgressor from the womb. Що вони, як народ, були від утроби порушниками закону. Indicating that very early in their history they began to depart. Вказуючи на те, що дуже рано в своїй історії вони почали відходити від Бога, відступати від нього. Now some people want to use this for to teach original sin. Дехто використовує це твердження
як виправдання теорії про перворідний гріх. You see a problem with that? Ви бачите, який тут, де тут конфлікт? Ну, що рождається з гріхом вже чоловік. That the person is born with sin? Yes. That's what some people try to use this passage to Да, teach. от просто цей уривок, от конкретно ці місця використовують з вагомих аргументів для того, щоб показати, що є перворідний гріх. The problem is, Проблема от в чому. he's not talking about individuals. Що він тут говорить не про особистості, He's talking about the він nation. говорить про народ. They were born in Egypt. Вони народжені були в Єгипті. Why did God send them into Egypt? Чому Бог їх до Єгипту відправив? So they could become a great nation. Для того, щоб вони могли стати великим народом. How many people went down to Egypt? Скільки людей пішло до Єгипту? 70. Так. Correct. Huh? 75. Depends on which text you're reading. В залежності від того, в якому тексті дивитися. Not a contradiction, but we don't have time to go into that now. Тут немає протиріччя, якби в цьому числі, але якби ми не будемо відволікатися. How many came out during the Exodus? А скільки вийшло за днів виходу? Almost 2 million. Correct. So that's where they were born. Саме там вони народилися. How long before they started having problems? А коли у них почалися проблеми? Ну, когда они вышли и не Soon as хотели захватывать землю. Well, when they didn't want to go into the land. Сомневались, когда. When they started doubting. Yeah, even in the wilderness. Ну, навіть ще будучи в пустелі, да, ще до того, як підійшли. Look at Amos 5, 25 to 27. Амоса 5, 25, 27, подивіться. Amos 5, 25 to 27. Амоса 5, 25, 27. Приносили ли вы мне жертву и хлебные дары в пустыне в течение 40 лет, дом Израиля? Вы носили скинию Молоха и звезду Бога вашего Ремфана, изображение, которое вы сделали для себя, зато я переселю вас за Дамаск, говорил Господь Бог Саваоф, имя ему. So he says when they left Egypt, they were carrying their idols with them. Він каже, коли вони вийшли з Єгипту, то повиносили божків разом своїх із собою. So they were afflicted with idolatry even in Egypt. Тобто навіть будучи ще в Єгипті, вони вже були заражені ідолопоклонством. But what happened in Egypt that should have told them don't trust in the idol? Але що сталося в Єгипті такого, що повинно було їм вказати на те, що їм не слід довіряти, не слід вірити в ідоли свої? Ну, все чудеса, которые были показаны All the miracles фараону. that were presented to Pharaoh. Yes, those 10 plagues. 10 кар. Everyone was directed Кожна at one кара. or more Egyptian idols. Кожна кара була адресована проти одного або проти кількох єгипетських божків. So God says only His Бо grace Бог had каже, saved Israel from complete destruction. 9:11 back in Isaiah. Тільки милістю, повертаючись до Ісаї, говорить про те, що тільки милість його порятувала їх від Єгипту, від усіх їхніх бід в історії. And verses 12 to І так, з 13, 12 по 13 God alone говориться is про те, що God. тільки Бог один є Богом. He's the creator who Він shapes творець. history. Творець, який сформував історію і формує історію. He's the God of prophecy and its fulfillment. Він Бог пророцтв і їх здійснення. So Israel was obligated to hear God for 4 reasons. Ізраїль мав обов'язок послухатися Бога з 4 причин. She was called to be His servant. Ізраїль покликаний бути слугою його. Це перша причина. God is absolute, unchangeable, and eternal. Бог абсолютно незмінний, він абсолютний, незмінний і вічний. Перше, що Ізраїль був покликаний бути слугою Божим. Друге, це те, що Бог абсолютний, незмінний і вічний.
guess I need to go back to Isaiah before this will make sense. Third, God was creator of all. Третє, це те, що Бог творець всього. And fourth, God is unique because of his prophecy. І четверте, це те, що Бог унікальний завдяки його пророцтвам. Бог уникальный благодаря его пророчеству. Абсолютно. Так точно, як український. Тобто правильно. Где ты меня видели? Що, не гадуєш? That was the wrong direction there. Sorry about that. So the future of Israel, verses 17 to 19, depends on her attitude toward God's commandments. Майбутнє Ізраїля, вірші 17 по 19, залежить від відношення Ізраїля до Бога. She must be faithful to God and loyal to God if she's to be restored, 20 to 23. Якщо Ізраїль хоче бути відновленим, 20 по 22 вірш, то Ізраїль має бути вірний і лояльний Богові. And he tells them there's no peace for those who are unbelievers. Він їм каже, що для невірних не буде миру. And this is the last І це mention остання згадка of Cyrus про Кіра and Babylon in the book of Isaiah. і про Вавилон в книзі пророка Ісаї. So we come to the next section in the outline. Ми переходимо до наступної частини нашого плану. The suffering of the servant of the Lord. Страждання слуги Божого. 49:1 to 57:21. 41 глави 49 глави першого віршу до 57 Yeah, до 57 глави 21 віршу. So we have 4 servant passages coming up. У нас тут 4 уривки, які стосуються слуги. І вони тут всі є. In chapter 49, В 49 главі we have God's servant of salvation. у нас Божий слуга Спаситель. He's going to restore Israel to God. Він відновить Ізраїля для Бога. 1 to 4. З 1 по 4 вірш. The things that are said of him here are so unique they can only apply to Christ. Те, що про нього тут сказано, настільки унікальне про цього слугу, що його можна застосувати тільки до Христа. Notice God called him from the womb. Зверніть увагу, Господь покликав їх з утроби. Virgin birth. Народження від діви. Second, Друге, his mouth is made like a sharp sword. його уста як гострий меч. I would put Revelation 1:16. Я б тут помітив би книгу об'явлення 1.16. 2:2 and 16 in your notes there. 2.2 і 2.16. Костя, надо еще раз. Revelation Yeah, Revelation 1.16. Объявление. Открытие. Откровення, да. 1.16, 2.12 і 2.16. God 1.16, 2.12, 2.16. God held him in his hand. Що Бог, тут сказано, що Бог тримає в руках його. Glorified by him. Бог ним буде прославлений. You might want to put John 17:4 there. І тут можете собі помітити Івана 17.4.
He would be a light to the Gentiles. Сказано, що він буде світлом для язичників. John 8:2 and 10:16. 8, 12 і 10, 16. And Acts 13:47. І Дії 13, 47. Що він буде світлом для язичників. Івана 8, 12. Івана 8, 12, 10, 16 і 13, 47. Give him a chance to catch up here. Встигайте? All right. Because of him, salvation will extend to the ends of the earth. Завдяки йому спасіння досягне країв землі. Matthew 28:18-19. Матвія 28, 18, 19. Матвія 28, 18, 19. Спасіння досягне кінців землі. He's the 28, redeemer of 18, Israel. 19. Він викупитель Ізраїля. Gospel went first to the Jews, then also to the Greeks. Ми знаємо, що спочатку Євангеліє була адресована євреям, а потім геленам, грекам, язичникам. And God calls his servant to be holy, or the Holy One. І також Бог називає свого слугу святим своїм. God refers to the servant as Israel, or Messiah is called Israel, verse 3. Він Месію називає Ізраїлю мій. Because he fulfills what Israel should have done. Бо в Месії здійснюється те, що належало би бути зробленим Ізраїлем. То, що Ізраїль повинен був зробити, то Месія зробив. And his mission, verses 5 to 7, is worldwide, not restricted just to the Jews. 5 по 7 вірш говориться про те, що його місія всесвітня, вона не обмежується тільки єврейським народом. And I would add Luke 2:32 there. І тут би я відмітив би Луки 2:32. Two things will be accomplished by him. Ним буде здійснено дві речі. He'll restore the nation Він відбудує народ and be a light to the Gentiles. і стане світлом для народів, для язичників. That's in verse 6. Це вірш 6, 49 глави. І станеш Світом для язичників, для народу. In verse 7, В вірші 7 God indicates the nature of the mission of Jesus. Бог вказує на сутність місії Ісусової. It is not to be served, but to be a servant. Він не йому мають служити, а він має бути слугою. Matthew 20:25-28. Матвія 20, 25, 28. Матвія 20, 25, 28. Second, Друге, Christ was despised and rejected by his own people when he came to them. Христа відкинули і ним зневажав власний народ, коли він до нього прийшов. They had him executed as a common criminal. І його стратили як звичайного собі злочинця. Luke 23:18-23 Луки, Євангелія від Луки 23, 18, 23. and John 1:11. І Івана 1:11. Що його зневажили і відкинув власний народ. І це Луки 23, 18, 23. Луки 23, 18, 23. І Івана 1:11.
And through him, God will provide salvation. І через нього Бог надасть спасіння. Acts 4:12. Дії 4:12. Дії апостолів 4:12. Verse 13 serves as a transition back to fleshly Israel. Вірш 13 знову перехід до фізичного Ізраїля. Verse 14. 14 вірш. Israel in her captivity has complained that God has forgotten her suffering. Ізраїль, перебуваючи в полоні, стверджує, жаліється, скаржиться, що Бог забув його в його стражданні. But God replies in verses 15 and 16. А 15-16 вірші Бог їм відповідає. It would be easier for a woman to refuse compassion toward her infant son as it would be for God to forget his. Він каже, що неможливо, що так само неможливо, як жінка не мала б втратила б співчуття до свого до малолітньої, до новонародженої дитини, настільки ж неможливо, щоб Бог втратив співчуття до народу свого. So Israel will once again be renewed to glory among the nations. Ізраїль знову відновиться в славі серед народів. 17 and 18. 17-18 вірші. (19 and 20) there will be so many people she'll need to enlarge her borders. 19-20 вірш говорить про те, що вони настільки відновляться в населенні, що доведеться розширити кордони свої. Verse 24. 24 вірш. A question arises from Israel's weak faith while they're in captivity. Запитання, яке виникає у Ізраїля через його слабку віру. They were so weak. Вони настільки ослаблені були. Babylon was so strong. А Вавилон настільки сильний. They saw deliverance as an impossibility. Вони бачили для себе можливість звільнення як щось абсолютно неможливе. What was their problem? В чому була їхня проблема? They were seeing things through the eyes of the flesh rather than the eyes of faith. Вони дивилися на все очима плоті своєї, а не очима віри. They've forgotten their history. Вони забулися про історію свою. When Pharaoh's army attacked, how did God deliver them? Коли армія фараона на них напала, як Господь їх порятував? The sea. Red Sea, yeah, parted the Red Sea. Він розділив Червоне море перед ним. And then when Pharaoh tried to follow, І коли фараон спробував за ними слідувати, God said, Бог okay, сказав, put it back. окей, ну тепер зійдіться. Drowned his army. І потопив армію фараона. When Joshua had that great battle and God extended the daylight so they could finish it. Або пам'ятаєте, битва велика, в якій для Ісуса Навина Бог продовжив день, щоб вони змогли завершити цю битву. 300 under the leadership of Gideon killed how many? Або коли 300 під лідерством, під керівництвом Гедеона знищили скількох? I'm sorry, defeated an army of how many? Армію, яку за чисельністю армію знищили? We looked that up earlier in the class. 100 something. 120,000, I think. 120 тисяч, здається, да? That sounds right. That's just a few examples. Це просто кілька прикладів. Ну, испуг взял. They kind Щоб ті друг друга начали. they scared them that they started killing themselves. Yeah, exactly. And it was God's plan. І це Божий задум був.
So that's why they needed to remember their history. Саме тому їм потрібно було пам'ятати свою історію. That's the reason we need to remember their Це history. причина, чому нам потрібно пам'ятати нашу історію. When life gets difficult, Коли життя ускладнюється, who's still in control? хто все ще контролює ситуацію? Бог. God's still in control. Бог все ще продовжує контролювати I may ситуацію. not understand why this is happening, Я, but може, не розумію до кінця, чому відбувається щось зі мною, I still know that God is in control. але я все ще можу знати, що Бог контролює ситуацію. Okay, any questions? Є запитання? Oh, what am I doing? Besides going backwards. All right, I have a question. У мене до вас запитання. I told you I was trying to teach this a little bit different. This is how I intended to teach a lot of this. This is more of a survey. Я так собі вирішив, що так буду викладати цей курс. Це типу, як знаєте, як оглядовий. Just taking me a while to get to it. Мені, просто щоб його це все оглянути, щоб все охопити, займає достатньо багато часу. Because it's not the way I normally like to teach. Бо, зазвичай я не так викладаю. But does that give you enough information on these chapters to go back later and further study it and understand it? Але, власне, запитання, чи достатньо вам буде інформації, з того, що те, що ви отримали вже, щоб у вас була основа для того, щоб ви повернулися там самі, самостійно і вже досліджували більш глибоко. Think so? Да. Yeah. Окей. Мы записали. Плюс же, что есть из книги, плюс We have lots отсюда of куча. books and commentaries and we have our notes, so there would be plenty of material. Okay. Скажем так, я думаю, это лучше, что можно было за неделю уже. Да. Elgin says it's the best we could do in a week. Yeah, unfortunately. На жаль. We're going to stop and spend some time in Isaiah 53. Ми зараз з вами зупинимося і трішки часу більше проведемо в 53 главі. And Isaiah 61, because those are key passages І we're в going to be looking at. 61 главі, тому що це ключові. But some of it we're going to continue to do this survey with. Але, частково нам таки доведеться, так знаєте, поверхнево розглянути матеріал. So real quickly in chapter 50, Дуже коротко. 50 глава. there's a connection between the sin of Israel and the suffering of God's servant. Між гріхом Ізраїля і стражданнями слуги Божого є зв'язок. One person made the following observation about this chapter. Ось які спостереження у когось там по цій главі. God is vindicating himself by asking questions of those Israelites who had supposed that their captivity was for one of two reasons. That makes sense? I'm sorry. No. All right. Vindicating himself, basically. Of Israelites who supposed they were there for one of two reasons in captivity. I'm Ну, trying to от paraphrase. ізраїльтяни, я трохи перефразую, ізраїльтяни вважали, що є дві причини, чому вони потрапили в полон, і Бог ніби ставить себе якби відповідачем, ніби як в суді. От я відповідаю перед вами, я виправдовуюсь перед вами. Some thought that God had formally divorced their mother, Zion or Jerusalem, according to the law, Deuteronomy 24:1. Дехто вважав, що Бог, типу, формально, як в повторенні закону 24 глава першому вірші говориться, що він нібито, знаєте, як розлучився із Сіоном. Or some thought God had sold them to a creditor in payment for a debt. Або вони, інший варіант, як вони розглядали цю ситуацію, що Бог ніби їх продав їхнім кредиторам в якості боргового забезпечення. But God said neither one is correct. Але Бог каже, обидва варіанти неправильні. God takes up the question of why they've been estranged from him
Бог ніби задає запитання, ви розумієте, хоч чому ви для мене стали чужі? And lets them know that it's sin that separates men from І God. він їм повідомляє, що саме гріх їх відділяє від нього. So in 1-3, God says it's not me that broke the covenant. Бог каже, чекайте, це не я розірвав заповіт. So they weren't sold into captivity. Тобто вони не були продані в рабство. They weren't being divorced for some trivial reason. І вони не отримали розлучення з якоїсь там тривіальної причини. God had done neither. Бог за цим всім не стоїть. And it wasn't due to the lack of strength on God's part. І це сталося не через те, що Бог виявився безсилим. God said he sent his servants, but they mocked them. Бог каже, я посилав своїх слуг вам, але ви з них насміхалися. 2 Chronicles 36, 16, 17. Друга Параліпоменона, друга Параліпоменона 36, 16, 17. He ultimately sent his son, and they rejected him. Врешті-решт він посилає свого сина, і вони його відкидають. So it's not a lack of God's power, it's the fact people are unwilling to receive God's help. Тому це причина не в тому, що Бог неспроможний якби своєю силою здійснити щось, а це через те, що їм бракує віри для того, щоб дозволити Богові, Божій силі діяти. So in verses 4 to Лише з 9, 4 по 9 we have a passage dealing with the suffering servant of God. Говориться про страждаючого слугу Божого. And we'll stop there for lunch. І тут ми зупинимося з вами на обід.